Війна з алергічною рослиною. У Дніпрі розгорнули боротьбу з амброзією. Це одна з найбільш небезпечних рослин, яка викликає алергію, наголошують медики. Крім чхання та нежиттю, пилок бур'яну може спровокувати і ускладнення дихання. Тож, як ліквідовують збудник хвороби – у наступному сюжеті. У руках розпилювач, за спиною – балони з рідиною. Ось так, озброївшись мінімальною кількістю предметів, у Дніпрі на вулиці Гайдамацькій борються з амброзією. Направляю на кожну рослину, направляю, обробляємо ми. Це вона роздольна, щоб попало на неї повністю, щоб вона була оброблена. Якщо вона буде оброблена, то вона буде пропадати. Під час цвітіння кожна рослина генерує мільярди пилкових зерен. Вони переносяться вітром на великій відстані та, як результат, викликають алергію. Аби це попередити, зелений агресор обробляють спеціальним препаратом. Він безпечний для людей, а от для бур'яну – смертельний, каже експерт Руслан Маснецький. Його завдання – зменшити вегетаційну функцію рослини, щоб зупинити процес росту, цвітіння і, як в подальшому, зупинити дозрівання і появу насіння, яким уражується ґрунт. 18 літрів такого препарату вистачає на 15 хвилин роботи. Витрата залежить від густоти та висоти рослин. В польових умовах амброзія може досягати понад метр завишки. Пані Ольга мешкає по вулиці Гайдамацькій. Каже, період цвітіння алергену переносить важко. Амброзія, звісно, давить. От я сердечниця, і мені тяжело дихати на амброзію. От не сильний алергетик, але я вже чувствую, що мені вже тяжело дихати. І нос чешеться, глаза. Через шкідливість та негативний вплив на здоров'я людей амброзія серед лідерів. Тож при перших ознаках алергії краще звернутися до лікаря. Пацієнти можуть приходити як з насморком, зудом носа, зуд век, слізоточивість, зуд кожи лица, чихання, кашель, вплоть до приступу удушья. Ми їм розписуємо симптоматическое лечение, розписуємо дієту, которая очень важна. Загалом зелений агресор охопив майже 90 гектарів Дніпра. Боротися з ним будуть у декілька етапів. Передбачено заходи, комплексні заходи на суму близько 92 мільйонів. Це і механічний спосіб боротьба, механічним способом, агрохімічним способом. Це і дослідницька робота, встановлення спеціальних таких ловушок, які будуть вловлювати пил, і буде проводитися дослідницька робота, як розповсюджується пилок амброзії. Наступного разу обробка спеціальним препаратом у серпні. Дар'я Пшенична, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий».